держави України в особі прокуратури, Київської місцевої прокуратури номер 1 в особі керівника Київської місцевої прокуратури номер 1 В'язця Тима Олександровича, начальника Голосівського управління поліції Ярослава Кома, державної казначейської служби України, третя особа ВСУ Людмила Едуардівна, головного підпорядкування Голосівської районної місті Києва державної адміністрації, як умовлення порушення права відшкодування моральної шкоди оголошено відкритим у судовому засіданні, з'явилася позивачення повних особ, встановлювалася у минулому судовому засіданні представник позивача Ніколи К. Руденко. Ваша особа не встановлювала судом. Не встановлювала. Присяга, будь ласка. Третя особа Власюк, а також представник третьої особи органу опіки та піклування Ландаренко. Не з'явилися судові засідання представників Київської сили прокуратури номер 1 Голосіївського управління поліції та державної казначейської служби. Від Голосіївського управління поліції, головного управління національної поліції в місті Києві надійшло до служби питання про виключення Російського управління поліції складають передачі подали доручення належного відповідача від державної казначейської служби України до суду суду по своєму заперечення про суду подання суму. Встановлено особу представника позивача. Студент Анатолій Петрович. 1 липня 1955 року народження, зареєстрований, проживає місто Кривий Ріг, вулиця Соборності, 75, по паспорту Косіора, квартира 60, голова правозахисного об'єднання «Наша правда». Особа встановлена на підставі паспорту, не втверджена про незалежність посвідчення ВІЗ, встановлена оригінал довіреності, посвідчення посвідчення ВІЗ 18 травня 16 року, приватним нотаріусом Київського міського територіального округу пана Головою. Звісно, повноваження збройної довіреності до 18 травня 2019 року, попри посвідчення відповідного до матеріалів цивільної справи, встановлюємо особу третю особу Власюк. Ваша честь, я попросила випишити камеру, коли буду називати свою особисті дані. Я не хочу, щоб мої дані були розповсюджені в мережі інтернету, це вже було неоднократно. Я прошу робити зауваження в присутньому залі про порушення порядку, тут хазяїн суддя. А не, я буду подавати клопотання про виключення із числа учасників, тому диктувати не можуть сторонні особи. Шановні учасники процесу, присядьте, будь ласка, вам роз'яснюємо, що у нас відкрити судовий процес. Так, але я неоднократно вже мала проблеми з викладанням. Шановна, ви можете окремо подати позов і не портити нам позов. Я готував цей позов. Шановні учасники процесу, я прошу вас підтримувати порядку у судовому засіданні. Як представника позивача? Будь ласка, я не хочу, щоб мене знімали. Стаття 307. Ваша честь, визвіть поліцію для написання заяви про перешкоджання журналістської діяльності. Я не перешкоджаю вашій діяльності, коли я назву свої особисті. Людина нападає, людина неадекватна. Я хочу зараз поліцію. Є злочин перешкоджання законній діяльності представника. Значить, перешкоджання законній діяльності журналіста. Є на злочині. Я прошу мене не знімати. Я назву свої особисті дані, і ви продовжите далі знімати. Раз людина не розуміє, я не хотів її садити. Ну вона мене доведе. Ну, мама, я буду подавати зараз про визнання її дієздатної і про призначення Романа опікуном над нею. Ну, не можна ж перетворювати кожне судове засідання. Це серйозне діло. Це мої права. А це моє право. Ваше право за межами цього. Подавайте в суд, якщо вам не подобається. Значить так, давайте спокійно. Ні у кого проблем зі слухом ні. Та я зрозумію. Я слышу абсолютно нормально. Ну, ваша честь, для таких протидій держави постраждав сам. Як і грам справа Анатолію Руденку проти України. Я прошу вас вичити. Не повишати голос судівним засіданням. 6 років тюрми і психушок, вони складаються на моїй відповіді. Я прошу вибачення, що я вас особисто чим-то задіваю. Людмила Дорожина.
Вам я разъясняю, что кроме видеофиксации, которую суд не запрещал, идет техническая фиксация, при которой ваши данные фиксируются лично. Я не возражаю. Лица имеют право получить копию этой технической записи. Я не возражаю. Я возражаю, Ваша честь, против выкладывания в интернет, там, где я называю свои соцсети. Фамилия, успокойтесь, пожалуйста. Чего вы плачете? Вас муж уезжает сейчас. И Сергеем Леонидовичем уже неоднократно выкладываете у меня свои данные в моем интернете. Личное право Сергея Леонидовича выкладывать или не выкладывать в интернет. Если вы считаете, что данным действием нарушено ваше право, вы имеете право обратиться в суд защиты этого нарушенного права, обратиться в остальные органы. Не надо плакать, не надо скандалить, на судебном заседании находится иск в производстве суда. Так сложились обстоятельства. Мы все сейчас сидим в зале судебного заседания. От того, что вы плачете, кричите друг на друга, конструктивный процесс судебный не будет. Я вас очень прошу, поскольку мы все собрались в одном месте, в зале судебного заседания, давайте придерживаться соответствующего порядка. И никакие крики, никакие слезы, никакие ругательства на судебный процесс не повлияют. Поэтому присядьте, пожалуйста, и продолжаем судебный процесс. Очень заседание было очень продолжено, потому что эти судьи были участвуют тех самых участников в том процессе. Новую особу. Третью особу. Власть Кривного Леонида, 25.1959 года народження, порушенка міста Києва, адреса місця реєстрації, місто Київ, вулиця Волосійська, 3, квартира 150. Особа встановлена на цей. Постановлена особа представника третьої особи, громадити до підлогами Волосійського району міста Києва державної адміністрації. Олександренко Анастасія Валентинівна, 25.1987 року народження, порушенка міста 23 Київської області. Бурлака, відходи даному складу суду сторони позивача. Я перший раз тут і третій раз в Києві. Я чув, що ви були причетні до неправосудних рішень щодо поміщення його у психіатричну лікарню. Я не наполягаю, лише хочу констатувати, чи є це підставою для самовідводу. Ну, ваша, у вас відводи будуть? Дивіться, є підстави для відводу, для самовідводу. Для того, щоб мені стало відомо потім. Не заявлено. Ваша честь, дайте мені використати свої права так, в повному черзі. Я маю право визнати, а суд має право дати оцінку моїм словам. Я маю право. Значить, я, дізнавшись про таку обставину, ми правозахисники, це справа резонансна, це справа проєктна, прецедентна. Правило це в відношенні того, чи будемо ми заявляти на цій підставі відвід, чи ні. Я займав таку позицію, що у нас відповідальність існує індивідуальна, і в даному випадку ми пред'являємо позов до держави. Держави згідно закону про відшкодування шкоди, завдане протиправними діями органів поліції. Тому, якщо у нас ідуть паралельні справи в інших судах, якщо буде встановлено неправосудність рішення, то в тому випадку я буду заявляти тоді аргументовані. Я вважаю, що в даному випадку у мене немає підстав для відводу, але так як я переконаний, що суд все-таки втиснений в рамки жорсткі нашого позову, я мав відношення до складення позову, аргументував. Я думаю, що суд прийме правосудне, справедливе рішення, тому ця обставина не може бути для оскарження правосудного рішення. Але я хочу, щоб в інших сторон потім не було підстави для оскарження в зв'язку з тим, що начебто особа
Я це повідомив іншим учасникам. Якщо вони вважають мою інформацію достатньою для того, щоб, ну, наприклад, тим же третім сторінам, для того, щоб заявляти відвід, то їхнє право. Моє право я не заявляю, але я повідомив суду про таку обставину. І третя особа у вас, який був цей особливий? Не буде представника органу? Немає. Саме відповідно не заявлено. Чи необхідно роз'яснювати повний перелік процесуальних прав? Відповідно до 27.31 СПК України? Ні, не потрібно. Позвольте, вам роз'яснювати на прошлому засіданні. Ще раз необхідно? Ні. Третя особа. Останок третя особа. Ваша честь, дозвольте. Ваша честь, я також представник Ніколенко Романа, ну, і мою особу встановлювали на минулому засіданні, але чомусь мене ніхто не запитує мої думки. Ви приймаєте даному судовому засіданні, як представник визначив? Так, у мене є доручення на Ніколенко Романа. Так, і... що минулому судовому засіданні представляли інтереси, разом з тим я не зовсім зрозуміла, у даному судовому засіданні, чи приймаєте участь. Ваша особа дійсно встановлювалася. У минулому судовому засіданні повноваження перевірялися, оголошую, що ми вам склад суду, оголошую Рушниченко, пресекретарі Бурлака. Чи будуть у вас відводи складу суду? Ні, ні, ваше. Саме відповідь. Кожен заявлено, чи вам необхідно роз'яснювати? Ні, не потрібно. До початку розгляду питань учасників процесу, у випадку їх наявності, присягайте, будь ласка, і надам вам можливість заявити клопотання, суд ставить до відома учасників процесу про надходження. По-перше, заперечення проти цивільного позову, направлено засобами пошукового зв'язку з видачем Державної казначейської служби України, дані заперечення від'єднання до матеріалів цивільної справи, особи, які будуть у справі, у випадку бажання можуть ознайомитися з даними запереченнями. Крім того, до суду надійшло клопотання від Голосіївського управління поліції, Національного управління національної поліції в Києві. За змістом даного клопотання слідує наступне стосується норми законодавства, зокрема положення статей 28, 29, 30, 31, 91, однак питання зводиться до наступного. Голосіївським управлінням поліції повідомляється, що Голосіївське управління поліції Головного управління національної поліції в місті Києві не є юридичною особою та силу статті 28, 29, 30 СПК України не може бути стороною у справі. На сьогодні однією єдиною юридичною особою в системі Національної поліції України в місті Києві після відповідного процесу реформування є один і єдиний правоохоронний поліцейський орган – це Головне управління Національної поліції України в місті Києві. А Голосіївське управління поліції тільки перебуває у складі Головного управління Національної поліції в місті Києві, що здійснює поліцейську діяльність та відповідний адміністративно-територіальної одиниці міста Києва, саме території Голосіївського району. Так як Голосіївське управління поліції не є юридичною особою, що в тому числі підтверджується відсутністю відомостей до нього державного реєстру юридичних фізичних осіб підприємств та громадських об'єднань, відкритому для загального знайомлення, суд зобов'язаний виключно відповідно до вимог діючого законодавства виключити Ярославського начальника Голосіївського управління поліції з складу сторін по справі за поданою заявою Буленка. За результативною частиною просить Голосіївське управління поліції виключити Ярославського начальника Голосіївського управління поліції з складу сторін у справі та виключити Голосіївське управління поліції з складу сторін у даній цивільній справі. У додатках надано постанову про постанову Кабінету Міністрів України про утворення територіальних органів національної поліції, ліквідацію територіальних органів Міністерства внутрішніх справ 16-15 року з номером 730, якою ліквідовано Голосіївське районне управління Головне управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві та утворено Головне управління національної поліції в місті Києві. Витяг з ЄДР тут з Державного реєстру щодо ліквідації Голосіївського регіону з України в місті Києві. Витяг з ЄДР щодо утворення Головного управління Національної поліції в місті Києві. Витяг з ЄДР про те, що відсутня така юридична особа, як Голосіївське управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві.
На даній стадії необхідність визнання сприймати за речення? Ні, я можу сказати свою думку. Думку я зараз запитаю. На яку знайомість бажаєте? Я не бажаю. Також, якщо бажаємо, якщо є можливість перефотографувати ці документи для вивчення в процесі, щоб не затягувати процес. Ні, я маю на увазі перерву, немає смислу, але вже. Ні, після засідання, щоб ці документи для вивчення можна. Можна знайомитися. Да, да, для. У третіх усіх представників третіх сфер, є на даній середині, немає. Тобі, будь ласка, якщо бажаєте, можете висловити думку. Може честь. Я хочу нагадати ще раз статтю 3 нашої Конституції, де держава гарантує захист честі, гідності, життя і здоров'я кожного громадянина України. Держава в нас представлена як прокуратурою, так і Національною поліцією. Я хочу нагадати, що я мав відношення до складення цієї позовної заяви для Романа. На жаль, через протиправні дії держави Роман не зміг в цьому році поступити в Донецький юридичний інститут, куди ми готували. Він не зміг пройти незалежне зовнішнє оцінювання, а так звані піклувальники не допомогли нічого йому для того, щоб він отримав вищу освіту юридичну і сам самостійно складав ці позовні заяви. Я хочу сказати, що це клопотання, воно незаконне і його слід залишити без розгляду. Чому? Тому що державу представляють різні органи правоохоронні, в тому числі Національна поліція. Національну поліцію в Голосіївському районі, окремо, представляє згідно їхніх даних на сайті Національної поліції Голосіївське відділення Національної поліції. І вказана конкретна особа, я забувся, вона зараз там вказана. Тому згідно ЦПК кожен розпоряджається своїми правами так, як він вважає за потрібне, згідно Цивільного кодексу. Роман вважає за необхідне пред'явити позов до конкретної особи, незалежно від того, чи внесений в ЄРДР, чи не внесений, особа начальника Голосіївського райвідділу. Крім того, я хочу нагадати, що, наприклад, Кодексом адміністративного судочинства передбачено, що учасниками процесу є і не юридичні особи, а суб'єкти владних повноважень. Крім того, я хочу нагадати, що ця справа виникла на підставі рішень Голосіївського районного суду, головуючий сюди Дідик, номера справ вказані, де учасниками процесу є саме представники Голосіївського районного поліції. Ну, от в мене є дві ухвали про те, що тут приймає участь слідчий Голосіївського районного відділу. Тому, значить, подача такого заперечення, вона незаконна ще й тому, що кожна особа повинна суду доказувати самостійно в судовому засіданні, а не посиланнями листів невідомо як, невідомо хто приніс. Значить, якщо особа вважає, що вона невинна, що не повинна нести відповідальність, будь ласка, хай вона з'являється в суд, надає докази належні, які б ми могли оцінити в судовому засіданні, які б ми могли б дати свої заперечення на ті докази, чи належні вони, чи неналежні. А так прийняти по пошті, або ще по телефонному дзвінку, або ще по проханню, наприклад, там якоїсь сторони, прошу мене виключити. Ну, звичайно, і прокурор. Я був особисто із Романом в прокуратурі, ми там зачинили великий скандал, повідомили, що сьогодні буде суд, дали їм письмово заяву, що сьогодні вони з'явилися. Це нехтування не нашими правами, це нехтування правосуддя. Я прошу окрему ухвалу винести в відношенні зневаги, неповаги до суду зі сторони представника Національної поліції і представника прокуратури.
Я трачу гроші, я буду просити клопотання. Їду з далекого міста, відриваюся від інших справ. Сьогодні між іншим слухається кримінальна справа, яку я повинен бути. Значить, і вони вважають за необхідне це зривати нам судове, затягувати судове засідання. Тут уже не може бути другого варіанту. Є кримінальна справа була, були застосовані до нього незаконні методи, згідно закону про відшкодування шкоди завданої. Вони повинні при закритті були пояснити йому весь порядок. Не я повинен пояснити, я не отримую від держави гроші. А суд, поліція, прокуратура повинна була пояснити порядок відшкодування цієї шкоди. Все, що тут може бути простіше. А вони тепер ще хочуть державу вести. Ми доведемо цю, якщо... Я не трошки не так сказав. Ми виграємо цей суд в національних судах. Ну не дай Бог, ми не виграємо. Я знаю, що ми доведемо до Європейського суду і ми виграємо у Європейського суду. Чому держава повинна з моїх коштів платника податки відшкодовувати безхлябність оцих так званих правоохоронців? Я особисто прокуратуру ненавижу. Ненавижу, я не скриваю цього. Ну я ненавижу також і оцих оборотів в погонах поліцейських. Вони довели країну до війни. Якби не було їх, не було б у нас війни. Я живу в 300 кілометрах від війни. І вона доходиться сюди, через таких, як він пише. Йому важко відірвати дві булки, виїхати. А його затримувати на днях. Піймали його, цілу ніч протримали. Кажуть, він психбольний. Так що психбольного можна вбивати? Чи ні? Я просто возмущаюсь цією державою. В Києві тут розвели Голосіїво. Я просто возмущаюся. Хочу, щоб винесли окрему ухвалу до неповаги до суду зі сторони. Я претензії пред'являю до судді. Ви просто прошу правильно зрозуміти, в мене повищений голос, але не можу я вже терпіти отакі безвладдя в нашій державі. Значить, я прошу залишити їхнє клопотання без розгляду, повідомити їх про відповідальність за неявку. Вони є відповідачі, держава відповідає. Сума, яку ми виставили, велика. Будь ласка, хай вони оправдуються, хай переконують суд, що шкода була менша чи більша. А я вважаю, що більше треба шкоди, їх наказати. І треба персонально з них постягувати гроші, щоб не доводити країну. Я прошу залишити це клопотання без розгляду. Залучити до матеріалів справи, але не приймати ніяких рішень. Да, ваша честь, прошу не залучати дане клопотання до матеріалів справи і також хочу відмовити в клопотанні. І також хочу нагадати статтю 372 Кримінального кодексу про притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності слідчим прокурором. Наскільки я знаю, є рішення суду, що Роман невинен, що він незаконно був поміщений на примусове лікування. У нас є документи, що в нього діагнозу немає. І наскільки мені відомо, проти слідчих і прокурорів не відкриті кримінальні провадження щодо незаконних їхніх дій. Підтримую, хочу надати документ, що прокуратура повідомила належним чином, але знати не виявляється в судовому засіданні. Зараз почитайте, яке питання, від тебе будуть на це питання. Думка курить. Сидивши письмово на питання російського управління поліції, головного управління національної поліції місті Києві, заслухавши один початок судового процесу, враховуючи на 33-ї ЦПК України, що заміна відповідача неналежного або питання щодо залучення або звичай вирішується за питання, що зараз часу місті ухвали дане по питання приймати до матеріалів справи на за відсутності проти звичай відмовити його справи. На стадії клопотання. Клопотання у сторонку звича. Ось мене клопотання про вирішення третіх осіб Гласюк та органу опіки типової Голосіївської ради адміністрації з числа учасників процесу. Згідно цивільно-процесуального кодексу, учасниками процесу і сторонами є позивач, відповідач і третій особи. У нас позивач Ніколенко Роман, відповідач – держава, ну, в особі прокуратури. Третій особи допускається за клопотанням сторін.
Я мав відношення на складання позову, і ми помилково включили Ласюк Людмилу Едуардівну та орган опіки і піклування Лисівської райдержадміністрації, як третіх осіб. Значить, на сьогоднішній день немає рішення, яке вступило в силу про визнання, про призначення Лисівку опікуном, тому я прошу виключити за мене нашого питання із числа учасників процесу. Я думаю, вони не будуть заперечувати, особливо райдержадміністрація, що вони не будуть ходити. Ну, я слухачі не можу. А що значить, немає рішення про призначення? Значить, дивіться, було рішення про призначення її опікуном, але, да, але була подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга зараз розглядається в апеляційному суді. Вона не набрала сили, тобто він поки що визнаний дієздатним, так? Поки що не вступило в силу. Справа зупинена в апеляційній інстанції, розгляд справи зупинений до проведення повторної судової психіатричної експертизи в зв'язку з тим, що ця справа була досить резонансна, було передача по телебаченню, багато психіатрів заявили, що він психічно здоровий, і у нас є, ми можемо долучити до матеріалу справи, ось от довідки надані головним психіатром міста Києва про те, що він не є психічно хворим. Я прошу долучити до матеріалу. Прошу, давайте розглянемо дане питання, перше ваше клопотання про виключення з числа. Так, ну це як доповнення до клопотання, підтвердження, що не вони не є. Я думаю, що орган опіки і опікуна, для чого їм, якщо вони замість того, щоб допомогти скласти позов, ну, заперечують проти задоволення. Ну це абсурд. Якщо вони хочуть, хай ходять слухають. Так? Ну не противорічить. Андрій Петрович, я прошу вас розумію. Ви просите виключити з числа третіх осіб у даному судовому провадженні Власюк та орган опіки в зв'язку з тим, що позов заявлено ніколи не буде держави, особи єдиних державних органів. Він сам був визначив третій особи. Можна мене не перебувати? Я щось не перебувала? Я вам пояснив. У зв'язку з тим, що позов заявлено про відшкодування моральної шкоди, завданої, на думку позивача, неправомірними діями посадових осіб, службових осіб відповідного управління поліції та відповідної місцевої прокуратури, так? Так. Та рішення суду в даній справі не вплине на права та інтереси Лисюк та органу. Так, абсолютно. Я вірно вас зрозумію? Думка іншого питання. Прошу підтримати клопотання представника Анатолія Гербенка. Ви підтримали думку представників. Ваша думка? Не це поручу. Вислухавши питання сторони позивача, думку третьої особи Лисюк, думку представника третьої особи органу опіки і піклування, судимість впливу питання сторони, враховуючи обставини даного судового провадження, зокрема те, що позивником дійсно приєднано до держави України, особи відповідних державних органів про відшкодування матеріальної шкоди, яка, на думку сторони позивача, задана відповідними службовими особами управління поліції, прокуратури, а тому рішення дані судової справи не вплине на права та інтереси Лисюк, Володимира та органу підпорядкування Лисівського району міста Києва державної адміністрації, тим більше враховуючи те, що провадження поліційного суду перебуває відповідна цивільна справа, наскільки я розумію, де заінтересованою особою, заявником заінтересованою особою є сторона дані цивільні справи, тому стосунки по тому провадженню ви вирішуєте поліційному суду. Інші клопотання у вас будуть? Ну, ваша честь, я зв'язку з тим, що я їжу із другого міста, значить, я хочу подати поки що усно, але я так розумію, що у нас сьогодні завершиться рішення, так? Це я подаю клопотання про відшкодування мені судових витрат, пов'язаних із переїздом на засідання суду і за відрив від звичайних занять. У мене є квитки, але, на жаль, вони в одному примірнику, і я повинен по них їхати ще назад. Я не встиг зробити ксерокопію, ну, я прошу... Подати до суду відповідно письмову заяву з розрахунками, а також копіями документів, обґрунтування яких ви... Так, і по середньому заробітку, по середньому, по мінімальній заробітній платі відшкодування, там 8,69 десь копіями. Згідно... Подати до суду відповідне клопотання в письмовому вигляді з відповідними приєднаними до них документами, з розрахунками даних витрат, які ви понесли в зв'язку з
Тепер я хочу просити залучити до матеріальної справи копію нашого повідомлення прокуратури про те, що буде, що буде засідання суду, і ми особисто були на прийомі у прокуратурі. Прокуратура ігнорує повністю. Вона унеможливлює дальніший розгляд. Державу ніхто не підставляє. Тому я прошу залучити до матеріалів справи наше повідомлення 2.6 про те, що буде сьогодні засідання прокуратуру номер 1. Чи не почали Голосіївську прокуратуру. Вони були вибрані на Рахмічину. Я хочу повідомлення представника Позибаченко повністю було передати повідомлення, яке відбувся про засідання. Інші питання у вас будуть? Я приготував здорові письмові пояснення. Я не суд будучий, я хотів відповідачу пояснити ці питання, ну що мені зараз з ними робити, залучати їх нема смисла, тому що вчити суд немає смисла, тому що я їх хотів залучити, бо після того, як я їх хотів би свою позицію. Шановна сторона позивача, питання на нервній стадії у вас будуть? Ну, яке ж може бути то питання? Ну, давайте винесемо окрему ухвалу в адресу бездіяльності прокуратури Голосіївського і Національної поліції, що веде до збитків державі в зв'язку з затягуванням справи. Це тим самим порушується знову одне право особи на розгляд суду, його справи впродовж розумного строку. Ну от як ми чинимо цей розумний срок, якщо ми вже норми порушуємо. Європейський суд рекомендує завершити во всіх інстанціях за півроку. А ми півроку будемо тільки подавати, призначати розгляд. Іншого ні, ваша честь не буде. Окремо. Є штрафування. І другий раз не являється в місті. У нас є цивільне процесуальне кодекс України. Так, там окрема хвала є, скажімо так. Я вам до того питаю. Є право осіб приймати участь у збиранні? Є обов'язок держави, значить, а тому пропоную вам надати суду письмову заяву про питання з обґрунтування підстави у зв'язку з яким, на вашу думку, суду необхідно вжити заходи реагування шляхом постановлення окремого ухвали, які вимоги закону, на вашу думку, порушуються неявкою. Представника поліції, представника прокуратури і суд вирішить по суті такого, що заяву відповідності до вимог. Я прошу надати мені 4 хвилини 28 секунд. Процесуального закону. А поки ми ставимо обговорення питання, чи можливо розпочати розгляд по суті у даному судовому засіданні, чи не можливо. Яка ваша думка? Ваша честь, ми не можемо розпочати розгляд справи в зв'язку з тим, що жоден з відповідачів не присутні. Жоден із них не скористався своїм правом заявити відвід чи аргументувати свої заперечення. Ну, ми подавали для того, щоб це. Якщо ми зараз проведемо, то це буде апріорі скасоване, тому що воно було проведено без відповідача. Роман, якщо ми починаємо зараз, це не буде скортає проведено. Це скасовано буде в апеляції. І ми до судді не можемо нічого пред'явити. Воно буде скасовано, тому що воно прийнято без участі відповідача. Держава накласти, значить, відшкодування 3,5 мільйони, і потім оцей весь свій труд за того, що
Вони не явилися, вони скористалися своїм правом. Я прошу аргументувати мені, яку вони шкоду причиняють і нам, і процесу. А тому за таких обставин ставимо на обговорення питання про можливість направлення відповідної судової повістки на адресу державних органів відповідного міста реагування щодо необхідних підтримання вимогів на процесуальних попису та явки у судове засідання представників російського управління поліції, управління національної поліції інститії, представників Київської місцевої прокуратури номер 1 та надання пояснень заперечень суду по суті обставин, викладених у первісному позову на повинку та взяві про збільшення посадних вимог. А ще згідно ЦПК, ми не маємо відомості, чому не явився прокурор, тому ми не можемо розпочати, можемо поважні причини, там захопили ще що-небудь. Тому, значить, я прошу відкласти, поки що не виносити окрему ухвалу, але я прошу інше, значить, відповідну повістку і відповідну ухвалу видати на руки позивачів для того, щоб він самостійно вручив всім цим відповідачам з відмітками про вручення. Інша підстава думка. Чи можливо? Так, ваша честь. Перед оголосити перерву, можливо, згідно ухвалення, щоб передати мені на руки, я відмовляюся, оскільки до ревізору мене не пускають. Тобто там фахтами... Ми відносимо, я віднесу відносимо. Ми зараз про мене віднесемо. Вислухавши вам початку тестового процесу, судомісті ухвалили факти розглядання цієї справи. По суті, вжити заходи щодо виклику представника Київської місцевої прокуратури, домови кримінальної поліції. У судове засідання з метою надання пояснень заперечень по суті позивних помог у подальнику позовів деяких збільшення позивних помог позивачам та призначити справу до розгляду на продовження. Коли у нас це засідання? Не знаєш? В Біловій. 9.08. Дивіться, 9.08 у нас буде засідання в 12 годин в цьому суді з участю Романа із тих самих підстав, так? О 12 годин. З тих самих, це з яких? Ну, його незаконно помістили у психушку, мама подала заяву, його незаконно звільнили із... підприємство з іноземними інвестиціями. Зараз ми відшкодовуємо шкоду в цивільному процесі. Між іншим, раніше вже в цьому відшкодовувалися в суді, так що там просто піде. Далі ми будемо вимагати заборони діяльності підприємства з 100% інвестиціями іноземців, точніше нацистської організації в нашій країні. Тому я прошу розглянути можливість призначення на 9 число. Зв'язку з тим, що мій переїзд пов'язаний і ще іншого представника Федька, він зараз в зоні АТО, ну, можливо, пов'язаний з переїздом з іншого міста, щоб 9 числа або зранку. 9.15, можливо? 9.15, якщо 9.15, я приїду. Я приїду в 6 годин. Ще раз запитую, чи можливо? Можливо. Серпня о 9.15. Можливо. А повісточки можна дати площадь саме чи... Ознайомитись з документами, які надала поліція, щоб перефотографувати для вивчення. Можна правити? Так, пошли заяву. Так, органи тільки, ви довольні? Я подав підозру, я подав. Ну що це? Я подав в суд до держави в особі Ярослав. Ми отримали сьогодні в суді заперечення, що вони не будуть приймати. Суд відклали через неявку представника
вручити повістку. За рішенням суду вручити повістку. Якщо не явиться, держава понесе збитки. Покажіть, будь ласка. Сьогодні зірване засідання через неявку представника. На 9 число? Це перенесли на 9 серпня. Це копію вам, так? Так, ну, да, одну зробіть відмітку, що отримали, поставте печатку, і ми в суді приявимо, що... Ви повідомили неналежним чином. Канцелярія Крізграти, як поставлено доступ народу до її закону про звернення громадян. Це сказано, що повинна бути доступна канцелярія. А вони їх спочатку треба пройти цензуру через роботатів, а це теж повинно. Вони сказали, що може бути. Я буду ждати сидіти тут, хорошо? Ольчик, тут принесли повістку на 9 серпня 2016 року, правда? Ну так я кажу, я беру. На Ярославського, ну така радня, це суда. Ви мене вислухали спочатку, а потім ми вас. Будь ласка, викличіть. Спочатку ви мене вислухаєте, а потім будемо вислухати вас. Я подав, підготував позов до суду. І суд був поданий до керівника прокуратури. Ваш керівник прокуратури не з'явився, хоча ми минулого тижня були у вас на прийомі і повідомили. Сьогодні ми вам принесли повістку про обов'язкову присутність у суді. Давай повістку, будь ласка, отримайте. Отримайте, розпишіться. У нас під відео є, що ми її здали. Доведе. Я Руденко Анатолій Петрович, представник Ніколенка Романа Едуардовича. Прокуратура протиправно приймала дії щодо нього, і ми подали зараз позов до суду Голосіївського. Минулого тижня я був тут і особисто вручав вашому працівнику, що сьогодні буде засідання, повістку, повідомлення. Сьогодні ви не з'явилися, зірвали засідання. Хто не з'явився? Держава в особі прокурора, прокуратури, Голосіївської прокуратури. Прокурор не з'явився до суду? Так, не було сьогодні прокурора. Ми принесли повістку на 9 за рішенням суду. Так ви скажете, що це іменно фамілія. Ну це він. Я фамілія, ти читай. Ясь, ви, так? Да? Ось о, ви були учасником процесу, я готував цей процес. 3 мільйони 200 тисяч ми просимо з держави стягнути за вашу бездіяльність як прокурора, так? Значить, ви не з'явилися. Зараз ми почнемо, що ви розписалися особисто під відеозапис. І наступного числа я приїду, потрачу гроші. Будь ласка, з'явіться в суд. Або є процедура, де ви можете представникам назначити.